Урок у першому класі триває 35 хвилин. Впродовж цього часу мінімум 4 рази навчання чергується з фізкульт-хвилинкою. Крім цього, у кожному класі для новоспечених школярів організували ігрові куточки. Цього року це обов'язкова норма, запроваджена Міністерством освіти та науки України. Звичайно, що обов'язково, тому що діти на перервах хочуть гратися, хочуть бути як вдома, сісти на килимок, відпочити, погратися в ігри. Ігри в нас в основному це пазли, різні іграшки такі, що миються. Особливо полюбляють ігрові куточки шестилітки. Маленькі школярі приносять з домівок власні іграшки. Відпочивають та граються діти не тільки на перерві, розповідають вчителі, навіть під час уроків. Запроваджені вони, звичайно, цього року обов'язково. В кожній школі є, в кожному першому класі є ці ігрові куточки. І дітям дуже подобається, вони на них відпочивають. Навіть буває серед уроку, дитинка змучується, або животик заболів, або щось. Ми їм говоримо, іди на килимок, сядь, посиди, відпочинь, ляж. На 1-2 хвилинки дитина лягає, полежить, а потім сама встає і вже далі ми працюємо. Цього року першокласники вчаться відповідно до нових стандартів. Обов'язкова іноземна мова, нові терміни з природознавства та особливості геометричних фігур. На відміну від стандартів, які діяли раніше, уже з цього навчального року школярі вчать додавати та віднімати не в межах 20, а в межах 100. І ще одне нововведення – довгі тексти в оновлених буквариках.